Давним-давно жив на світі один пан, який був надзвичайно жорстоким у ставленні до підданих. Він мав невелике володіння в одній місцевості, а маєток стояв на високій горі. Навколо тієї місцевості були землі, які пан привласнював силою. Він був дуже жадібним, корисливим, і ніхто з ним не смів сперечатися. Одного разу сусід, який не хотів миритися з апетитами володаря, пішов війною на нього. Пан настільки розлютився, що прокляв і перетворив його на собаку. Пес гуляв завжди поруч, гавкав на всіх та виконував усі команди. Відтак пан був дуже задоволений на противагу собаці, яка не витримала такого гніту і здохла. Але жорстокий господар зовсім не сумував, а зрадів ще більше, примовляючи: «Кожен, хто просягне на мої володіння, здохне, як цей пес». Він був першим і останнім, хто мав намір забрати у мене частину володінь. Коли ж помру, ніхто не посміє стати ногою на цю гору, бо я закляв її. Це моє і лише моє повічне володіння. Ось і тепер, як тільки хто виходить на гору, одразу стається нещасний випадок. Ні транспорт не може їздити, ні тварини жити. На горі не ростуть рослини. Тому й назвали цю гору Здихальною.